Тим, говорячи про пропагандистів, продовжуючи цю тему, от, зокрема, Асоціація журналістів Польщі вважає, що російські пропагандисти, вони фактично мають так само йти під трибунал, як і врешті Путін і все його оточення. Чи реально взагалі цього досягти і чи самі пропагандисти, от, зокрема, після вбивства Дугіної, хто б це не зробив, ну, чи будуть вони хвилюватися за себе, та ж Скабєєва, той же Соловйов, по-перше, за своє життя, по-друге, чи дійсно не опиняться вони за ґратами після закінчення війни, а війна врешті закінчиться? Вже хвилюються. Я читаю російські джерела, там російські деякі ЗМІ, телеграм-канали. Ну, що треба розуміти, що там відбувається. Так вони вже хвилюються. І дуже хвилюються. Так що, я скажу, вони зробили це самі із власних егоїстичних цілей, але врешті-решт напрягли і власних пропагандистів. Проте, знаєте, не треба дивуватися. З часів Сталіна, і та й раніше, а в часи Сталіна особливо, страх – це головна рушійна сила таких режимів. Саме страх, в тому числі внутрішній страх, всередині режиму, в тому числі серед пропагандистів. Щоб вони, знаєте, були більш відданими і більш наполегливими, вони мають боятися. Боятися не тільки нас, а боятися і своїх спецслужб, ну і будь-кого навколо себе. Так от, щодо самої ситуації з пропагандистами, їх покарання. Перші кроки вже зроблені. Найбільш активні, відомі пропагандисти вже є в санкційних списках. І я думаю, що питання часу і юридичних обставин, тут треба подумати, яким чином це зробити, в якій формі правовій. Але я думаю, що пряму правову відповідальність за всі військові злочини, які відбуваються у нас, мають нести пропагандисти. Ну, в всякому разі, ніхто не сумнівається, що Геббельс, і весь апарат Геббельса несе таку ж відповідальність за злочини фашизму, гітлерізму, як і сам Гітлер і вся нацистська верхівка. В цьому сенсі і не випадково Геббельс закінчив життя самогубством, тому що він розумів, він буде покараний. І всі ці Соловйови, Скабєєві і інші, вони також мають нести відповідальність за смерті в Україні, за виправдання цієї кривавої війни. А от за якими, скажімо так, статтями міжнародного права це має відбутися, де саме, як саме, от над цим треба попрацювати. Так що це лише питання часу і обставин, але піднімати питання про відповідальність тих так званих пропагандистів обов'язково треба. І я думаю, що треба закривати в'їзд на Захід не тільки найбільш відомим особам, типу Соловйова, Скабєєва, там деяким іншим, Дмитрія Кисельова, але треба цей список розширювати, створювати окремий санкційний список для пропагандистів, і їм треба закрити повністю шлях до цивілізованих країн світу, в першу чергу в Європу, ну і взагалі в розвинені країни світу. Литва, до речі, вже пропонує на кордоні питати у росіян, чий Крим. Такий каталізатор собі. Даш правильну відповідь, потрапиш у Європу? Ні, то ну сидіть вже там в ізоляції. Ну, але одну фразу так додам. Це правильне питання, але не тільки Крим. Ставлення до нинішньої війни, це теж, між іншим, використовується в деяких країнах, коли людина запитує про візу в ЄС, теж запитують. Ставлення до війни. Підтримуєш чи ні. Але замало просто, щоб людина сказала так чи ні. Ну, тому що можуть просто сказати неправду. Ну, заради того, щоб отримати цю візу. Тут важливо, щоб це було публічно. Щоб от така оцінка була публічною. Я вам скажу, є вже навіть пропозиції цікаві, щоб ще й гроші платили в спеціальний фонд. Хочеш поїхати в Євросоюз, да? От заплати гроші на відновлення України. Або підтримай Збройні Сили, до прикладу. Да. І щоб це було публічно відомо, що така людина російська заплатила ці гроші в такий фонд. Я думаю, що це буде ще більш потужно. Але все рівно людям, які публічно, агресивно виправдовують цю війну, закликають до вбивства в Україні, а чимало і таких, таким людям треба просто, що називається, наглухо заборонити в'їзд в цивілізовані країни світу.